відновлюють старі і копають нові позиції. Російські окупанти на ділянці фронту біля Азова нині інтенсивно облаштовують нову потужну систему укріплень. Аби наші бійці того не бачили і безпілотники ОБСЄ не зафіксували, окопи чужинці затягують спеціальними маскувальними сітками. Серед білого дня і надвечір до ворожих позицій підвозять ще й будівельні матеріали та боєприпаси. І все це, переконався Руслан Ярмолюк, просто на очах у наших військових, яким заборонено реагувати і заважати окупантам зміцнювати власні позиції. Випалені кілометри сухостою, повалені дерева, чорна земля довкола позицій. Так виглядає передня лінія в полях на Приазов'ї. Напередодні перемир'я, оце зараз, у нас горіли поля майже по всьому фронту, по всій лінії розмежування, на нашій ділянці. Доводилося тушити їх зразу на ходу. Тобто складність полягала в тому, що сєпари, вони продовжили стріляти незаконні збройні формування Російської Федерації. От. І внаслідок пожару, так якби, почали проявляти себе ці подарки руського міра. Від пожежі почали додонувати снаряди і міни, що не вибухнули у посадках. Вогонь тоді дуже близько підібрався до наших укріплень. Про наслідки стихії нагадують обвуглені перекриття бліндажів і обгоріле залізо довкола. Посадки колись були гарні, а зараз нема від посадок нічого. Вправо-вліво пішов, бах, і нема чого. Професійний кухар-кондитер білорус, воює з 2015 року. Вже не раз підписував контракт, вертався додому, потім знову на фронт. Я люблю свою неньку Україну і я за неї буду воювати до останньої краплі крові. З кожним днем відстань між нашими укріпленнями і ворожими скорочується. Бойовики інтенсивно купають окопи і будують нові вогневі позиції. Ось на цьому відео видно, як вони викидають землю із своїх шансів. Інженерні роботи можна побачити, як вони купають землю, купають собі траншеї, будують там. Можна побачити, як де-не-де вони появляються, вони ходять, лазять, ползають. Команди на відкриття вогню немає поки, тож бойовики спокійно себе почувають у якихось сотнях метрів від нашої лінії оборони. Вже навіть взяли за звичку їздити увечері з увімкненими фарами. На свої позиції підвозять людей, будівельні матеріали і озброєння. Пафосно копали, вони прямо показували, що вони починають відновлювати свої позиції. На другий день там, вони починають вже робити екрани. Створюють екрани для того, щоб ми не бачили, що вони відновлюють свої позиції. Пафосно, видно, слышно по звуку, як заїжджають на їхні позиції автомобілі, грозові легковік. От вони це не скривають. Екраном над окопами хлопці називають сітки. Ворог затягує такими маскувальними сітками усі нові шанси. Прикриті такими екранами вони невидимі ні для нас, ні для безпілотників ОБСЄ. Наші розвідники фіксують збільшення особового складу на тому боці. Щовечора з глушниками на нулі працюють автомати. Відкривають вогонь, в основному ночі. З такою цілею, що думають, що ми ті проводимо розвідку. А так, да, з їхньої сторони вони починають прострілювати калібром, ну там 5.45, от. А в основному, виходить, проводять аеророзвідку. Кількість вильотів ворожих дронів теж зростає з кожним днем. Проросійські найманці по-тихому займають висоти, до яких вони раніше не могли навіть наблизитись, бо наші бійці не давали. І на нових вигідних позиціях облаштовують нові вогневі точки. На заборони і перемир'я бойовики не зважають. Руслан Яремлюк, Михайло Путят, Олександр Лубок, Спецкор 2+.